Одностатева любов між дорослими людьми була легальною в СРСР аж до 1933 року, поки за сталінською постановою їх знову не почали переслідувати. До Кримінального кодексу УРСР була додана стаття 165 пункт 1, яка передбачала покарання за добровільний статевий акт двох чоловіків – позбавлення волі на термін до 5 років. Аналогічні статті з'явилися в усіх радянських республіках. За ними щороку засуджували тисячі людей, зокрема і відомого режисера Сергія Параджанова. Оскільки стаття стосувалася лише чоловіків, лесбійок не судили, але масово відправляли на психіатричне лікування. Так, з подачі Сталіна, радянське суспільство перейшло від культивованої більшовиками вільної любові до того, що нині пропагандисти називають сімейними цінностями. Тобто, коли нормою вважаються лише гетеросексуальні стосунки в зареєстрованому шлюбі. Після Другої світової війни додалося табу на будь-які розмови і дослідження на тему сексу. Цей період російський академік Ігор Кон називає «змовою мовчання». Це призвело до ізоляції радянських людей від сучасних знань про сексуальні стосунки на десятки років. Одночасно зі Сталіним націонал-соціалісти в Німеччині проголосили гомосексуальність збоченою поведінкою, яка при цьому має біологічну природу. Гітлер вперше підвів під переслідування та фізичне знищення геїв і лесбійок не релігійне, а псевдобіологічне обґрунтування, знищивши від 10 до 12 тисяч людей. Після того, як медико-біологічні аргументи були використані для виправдання масових вбивств, проблема не мала шансів розв'язатися в тихій науковій дискусії. Але дослідження все одно тривали. Коли американський біолог у США Альфред Кінсі опублікував так звані «звіти Кінсі», вони миттєво стали бестселерами і зробили автора знаменитим. Це два дослідження – сексуальна поведінка самця людини 1947 року та сексуальна поведінка самки людини 1953-го. Кінсі не був ні лікарем, ні психологом. Зоолог за освітою, він отримав запрошення почитати курс з основ сімейного життя в університеті Індіани і там зацікавився людською сексуальністю. Він вперше підняв питання про те, що гомо- і гетеросексуальність не є взаємовиключними сутностями, а радше континуумом. Таким чином, уявлення про гетеросексуальність як єдину норму отримало наукове спростування. Сенсаційними також стали результати його дослідження, згідно з якими 37% опитаних чоловіків хоча б раз у житті мали одностатеві стосунки. Тобто, по суті, Кінсі спростував такий термін, як сексуальна меншина. Вивести дослідження гомосексуальності на новий рівень змогла в 1957 році американський психолог Евелін Хукер. Вона взяла по 30 анкет гетеро- та гомосексуальних чоловіків, після чого віддала їх психіатрам на експертизу. Фахівці не змогли знайти жодної різниці між гомо- та гетеросексуальною психікою. Хукер використала стандартні для свого часу асоціативні тести, які успішно використовувалися лікарями для діагностики психічних захворювань. Проте у випадку з гомосексуальністю вони виявилися безсилі. Якщо чоловік сам не визнавав, що віддає перевагу чоловікам, психіатричні тести показували, що він абсолютно нормальний. До цього нечисленні наукові дані були отримані, спостерігаючи за засудженими в тюрмах або пацієнтами клінік. Тож Хукер першою працювала з абсолютно здоровими людьми. Це дозволило не тільки отримати адекватне уявлення про гомосексуальність у чоловіків, але й поставити питання про соціальні наслідки такої діагностики. У США 50-х років продовжували діяти закони проти содомії, а психіатричний діагноз гомосексуалізм фактично прирівнював геїв і лесбійок до психопатів, схильних до насильства. Не краще була ситуація в Європі. Від переслідувань постраждав британський математик та криптограф Алан Тюрінг, якого вважають батьком сучасної інформатики. Як гомосексуала його судили у 1953 році. Вченому дали вибір між ув'язненням і хімічною ін'єкцією естрогену. Тюрінг обрав друге, а згодом покінчив життя самогубством. Нові дослідження активізували боротьбу за права ЛГБТ. З 1970 року геї та лесбійки почали пікетувати засідання Американської психіатричної асоціації, вимагаючи, щоб гомосексуальність
викреслили зі списку хвороб і більше не прирівнювали їх до категорії психопатів. У квітні 1974 року відбулося історичне голосування, коли 58% членів асоціації проголосували за зміни, тож одностатеві стосунки у США стали нормою. У суспільствах, де геїв і лесбійок не переслідують, вони живуть повноцінним життям, роблять кар'єру і не приховують своєї сексуальної орієнтації. Прикладом можуть бути мер Х'юстона та прем'єр Ісландії. Обидві ці жінки – відкриті лесбійки. Після 1991 року, коли поправка про виключення гомосексуальності зі списку хвороб була прийнята Всесвітньою організацією охорони здоров'я, питання про те, чи є гомосексуальність патологією, можна вважати закритим. Ні, не є. Україна скасувала кримінальну відповідальність за добровільний гомосексуальний акт майже одразу після референдуму про проголошення незалежності з 16 грудня 1991 року. А от коли суспільство позбавиться від культивованих в радянський час міфів про ЛГБТ – питання часу та рівня освіченості українців. Це все на сьогодні. На вас ще чекає короткий тест та список рекомендованої літератури. А я прощаюсь. Це була Михайлина Скорик. До зустрічі на наступній лекції.